У сесійній залі без фейкових вибухівок та сварок стартувало позачергове засідання сесії Закарпатської облради. На порядку денному питання про обрання голови Закарпатської обласної ради. Депутати обрали лічильну комісію та приступили до роботи. Фракціям запропонували винести своїх кандидатів на посаду. Прошу сесійну залу визначатися з кандидатурами на голову. Прошу голосувати моє висвітлення і попередньо заявити список кандидатів на голову. Більшість фракцій підтримали кандидатуру Володимира Чубірка. Депутати «За майбутнє», «Слуга народу» та КМКС повідомили про свої наміри участі у голосуванні не брати. Фракція КМКС в інтересах виборців готова взяти участь у роботі широкої коаліції. Тільки широко. Інші депутати дійшли компромісу, тож більшість підтримали висування Володимира Чубірка на голову ради. Лічильна комісія приступила до роботи, підготували урну для голосування, бюлетні. Депутати приступили до процесу волевиявлення. Депутати проголосували. Голова лічильної комісії оголосив результати. Результати голосування за 37. Результати голосування за 37, проти 0, утримались 0. Голова лічильної комісії, секретар і члени комісії. Із результатом у 37 голосів головою Закарпатської обласної ради став Володимир Чубірко. Показати всій українській державі, що Закарпаття – це оплот стабільності, миру, спокою в Україні, і тут живуть українці. Це саме головне моє завдання. Я на цьому ставлю дуже великий акцент. Я знаю кожного з вас не один рік і не один день. Практично з вами і вами знайомі. Я знаю кожного можливості і кожного вашого побажання. Я надію, що я це знаю. Якщо щось не так, це обрана посада. Любий час ви не можете зняти. Тож, врешті, робота в облраді розблокована. Депутати дійшли компромісу і можуть спокійно приступити до повноцінної роботи на благо краю. Не втрачаючи часу, обласні обранці зняли із посади заступника голови ради, закрили позачергове засідання і одразу приступили до чергової сесії. Спокійно, злагоджено депутати приступили до порядку денного, затвердили питання, внесли корективи і почали працювати задля вирішення важливих та доленосних питань для Закарпаття. Шановні колеги, добрий день. Насправді ми маємо Володимира Володимировича на руках порядку денного. Я думаю, що не всі його пам'ятають, але якщо все-таки ті, хто пам'ятають, то одним із перших питань йшло питання про створення антикризового штабу. Я вважаю, що це питання повністю дублює створення комісії ТЕП та ЄНС, яка є в законодавстві. Антикризовий штаб там не є представлений. Тому є пропозиція замість розгляду цього питання сьогодні звернутися до ОДА з пропозицією наполегливою включити до складу комісії ТЕП та ЄНС голову обласної ради заступників, а також голів постійних профільних комісій для того, щоб обласна рада брала участь у її роботі. Створення антикризового штабу приведе до того, що у нас будуть два органи з одинаковими повноваженнями. І повторюся, основне тут в тому, що антикризового штабу як такого не існує в чинному законодавстві. Депутати розглянули ряд важливих рішень на благо розвитку Закарпаття. З розгляду зняли питання про оптимізацію закладів позашкільної освіти. Одноголосно прийняли рішення про постійні комісії Закарпатської обласної ради у новій редакції. Також обрали заступника голови обласної ради. За 36, проти 0, утримались. За 7, проти 0, утримались. Це комісія. Голова лічильної комісії, члени комісії. Ну а продовжать злагоджену роботу вже на черговому пленарному засіданні сесії, яке відбудеться 2 грудня.